Ну, я вам скажу, цей рік у нас 30 червня закінчується у багатьох футболістів контракти, тому ми вирішили з тренерським складом, що те, з ким продовжимо контракти, де з ким попрощаємося, хто, на думку тренерів і нашу думку, не тяне, не відповідає рівню команди, не відповідає рівню першої ліги. Тому більш конкретніше ми зможемо сказати про ці всі перетрубації, ці всі перестановки після 30 червня. Тобто треба обговорити ще з хлопцями, вони тільки зараз відпустка фактично рахується, і до 30 числа ми мусимо з кожним гравцем переговорити, а тоді можемо сказати. То, що зміни будуть, це однозначно, і досить суттєві зміни. Наскільки перерахуватися команда? Ну, приблизно. Ну, приблизно чоловік 7-8 ми точно відрахуємо з команди, ну і плануємо на їхнє місце взяти 5-6 чоловік. Тобто йде зменшення кількісного складу, але будемо міняти на якісний склад футболістів. Яким чином плануєте заповнювати? Тобто звідки плануєте брати поповнення? Ну, більш кваліфіковані. В основному це гравці нашого західного регіону – Львівська, Тернопільська, Чернівецька, Франківська область. Ну, наші західні футболісти. Тобто все ж таки то, що мер говорив, що планується взяти в оренду 5 гравців з ФК «Рух», якщо я не помиляюся? Ні, з ФК «Рух», я думаю, що 5 чоловік не буде. Ми їздили, дивилися, переглядали тих гравців, тренера переглядали. Найбільше, я думаю, це буде 2-3 чоловіки з «Рух». А з молодого поповнення команди? З молодого поповнення ми теж плануємо, що візьмемо з Ю-19 тепловика одного-двох футболістів, підпишемо з ними контракти, дамо шанс хлопцям попробувати, щоб вони доказали, що вони гідні того, щоб перебувати в першій команді. Чи вже якісь намітки про те, які плани будуть на цей сезон? Тобто, чи вже є якісь планки? Ну, планки ви розумієте. Вчора відбулася конференція ПФЛ в Києві, і самі бачили, що цей рік дуже, навіть я так думаю, що це буде дуже складно, тому що 4 команди вилітає останніх зразу, 5-та грає перехідну гру. Тому, звичайно, що треба ставити перед хлопцями більш високі цілі, щоб не повторювалося те, що вже є 2 роки, що кожен рік ми боремося за виживання. Це нікого не задовільняє, ні керівництво клубу, ні мера, ну нікого. Ну і вболівальники врешті-решт також це не задовільняє.